Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі. Путін, знову ж таки, теж відзначився заявою вчора, яка опинилася у заголовках світових видань. Планує їхати бункерний дід і диктатор кремлівський до Китаю. Знову ж таки, звіряти годинники, зміцнювати відносини між Пекіном і Москвою. І знову ж таки, вчора на з'їзді Союзу російського промисловців і підприємців Путін мав платформу, сцену для того, аби зробити подібну заяву. Все це обставили у стилі, знову ж таки, дешевого такого спектаклю аматорського. Той із залу чоловік, який порушив це питання, чи не пора би знову з'їздити в Пекін до наших друзів і партнерів, навіть з собою подарунок Сі Цзіньпіню прихопив і запропонував Путіну поїхати не з порожніми руками, а з книжкою письменника російського 19 століття Ніколая Чернішевського «Що делать?». Так, як виявилося, на думку, власне, росіян, або тих, хто брав участь у цій сценці із Путіним, це улюблена книжка Сі Цзіньпіня. Виглядало все це доволі таки жалюгідно і комічно, але Путін відповів згодою і сказав, що збирається в Китай їхати і вже в травні відвідає своїх пекінських друзів і Сі Цзіньпіня особисто. Можемо послухати, як це було, як це виглядало. Книга 1953 года. Это день рождения и год рождения Си Цзиньпиня. Это его любимый автор и любимая книга. Если вдруг... Владимир Ильич, вы в Китай собираетесь? Да. Планируется визит в мае. Я обязательно возьму с собой и передам нашему другу эту книгу. Он крепкий руководитель и мужчина настоящий. Крепкий руководитель і мужчина настоящий. Компліментів відсипав, так відсипав. А цей от чоловічок із залу, бачимо, що з переляку аж слова забув. І, щось пішло не так. Так, але принаймні дійсно затравку цю він закинув, і Путін мав нагоду висловитися з приводу своєї поїздки до Китаю. Чи ця поїздка відбудеться, чи ні, ми побачимо. Зараз наразі триває візит Ентоні Блінкена до Китаю. І ще сьогодні зустрічі у нього заплановані у держсекретаря Сполучених Штатів у Пекіні. Зокрема, кажуть, що і з Сі Цзіньпінем він зустрінеться, хоча попередньо ніхто цю зустріч не заявляв, не анонсував. Але із Ван І вже зустрівся Блінкен, а Ван І – це у нас головний партійний дипломат Пекіна, китайський дипломат, відповідальний за зовнішні стосунки Китаю. І Блінкен, держсекретар США, на цій зустрічі висловив своє занепокоєння і стурбованість Сполучених Штатів про те, що Китай таки підтримує Росію, зараз російську економіку, індустрію, надає товари і обладнання подвійного призначення, верстати, які Росія використовує для виробництва зброї, в тому числі складні верстати і двигуни для виробництва складних ракет, або компоненти цих двигунів, правильніше сказати, самі двигуни, звичайно, Китай не постачає. І такий діалог доволі такий жорсткий із різноманітними пунктами і точками, де не сходяться Пекін і Вашингтон, звичайно, відбувається зараз у ці дні. До чого він призведе, поки складно сказати, але принаймні Сполучені Штати зараз послідовно ведуть цю лінію дійсно попереджень, скажімо так, і виставлення меж дозволеного для Пекіну в його зовнішній поведінці, політиці і відносинах із Росією, зокрема.